Мітинг біля обласної прокуратури. Зранку близько сотні людей зібралися під стінами будівлі і перекрили проспект. Головна вимога мітингувальників – розслідування справ щодо корупції і крадіжок у міській раді. За словами активістів, такі факти були і пов'язані вони з тарифами на опалення, ремонтом ліфтів і знесенням кіосків. Свої вимоги виклали у заяві, яку прийняв особисто прокурор області. Він пообіцяв вивчити матеріали і зустрітися з ініціативною групою через тиждень. Внесли заявлення від громадян Дніпропетровська проти чиновників, які сидять і наших горожан заганяють в дири, в ями. У нас требование одно. Пусть прокурор спустится, примет у нас заявление. Митинг здесь проводим и по МАФам, и по жилсервису, и по многим другим вопросам. То есть прокуратура вообще бездействует. Они спускают в суды, они спускают куда-то еще там в райотдел, а толку нет. Было принято заяву, ознайомилися з її змістом і домовилися про зустріч з ініціативною групою на наступному тижні, коли прокуратура області буде готова, вивчивши матеріали кримінальних проваджень конкретних, які зазначені у зверненні, і тоді буде проведена зустріч уже з конкретними питаннями, з конкретними кримінальними провадженнями і буде прийнято конкретні рішення.